доходить до штовханини, ну, з наших рук там, чи з форменого одягу вибивають наші там, камери, рації. Ну, тобто така неповага до патрульних є. Знову таки, найбільше, частіше за все, це коли особи в стані алкогольного сп'яніння. Випадок з священником з церкви. Ну, тобто, да, взагалі така людина, яка, ну, на яку треба рівнятися, а він, ну, поводив себе так, наче він не те, що до церкви не має відношення, а взагалі, ну, не зрозуміло, да, чим займається.